У столиці дорога теж не витримує. На прорізні сьогодні у буквальному розумінні літала бруківка. У середмісті Києва прорвала водопровідну трубу і через високий тиск каміння почало вилітати з дороги. Гейзер забив просто з-під землі. Кам'яними друзками пошкодило з десяток припаркованих поруч автомобілів. Людям не перепало лише дивом. Комунальники воду перекрили, місце огородили. А от хто платитиме за пошкоджене майно, мовчать.